Всім привіт, це шоу-бізики, і я Марина Данилюк-Ермолаєва, і у нас свіжий розбір. Ми звикли бачити президента Володимира Олександровича Зеленського у компанії його кращого друга і менеджера президента Андрія Єрмака. Це породило низку конспірологічних теорій про те, що начебто в руках Єрмака є якийсь дуже цінний компромат на Зеленського. А ще більше таких масних жартів, нічим, правда, не підкріплених, про якийсь там егегей і голландський штурвал. І все це при тому, що Володимир Зеленський, на відміну від Андрія Єрмака, 20 років поспіль одружений на одній і тій самій жінці – Олені Зеленській. І варто зауважити, що Олена Зеленська пасує Володимиру Олександровичу набагато більше за Єрмака. Чому ми вирішили розібрати Зеленську? Тому що буквально останні тижні, у грудні 2023 року, ми записуємо це відео, вона стала кілька разів ньюсмейкером. Наприклад, дуже цінним було її інтерв'ю подкасту «The Economist». Там британські журналісти спитали Олену Зеленську про її плани на майбутнє, на після війни. І ось яка була відповідь Олени Зеленської. Наша сім'я воз'єднається, будемо весь час жити з чоловіком і дітьми. Після цього візьмемо відпустку і поїдемо кудись. Не знаю все одно куди, але тільки разом, десь на місяць. А далі більше. Зеленську запитали, чи хоче вона другого терміну президентського для свого чоловіка. І тут Олена Зеленська сказала дуже цікаві речі. Я не хочу, щоб він був президентом на наступний термін. Або на два наступних терміни. Це неможливо. Можливо, нам доведеться знайти щось нове, і це буде креативна ідея. Власне, якщо переглянути старі відео, де з'являлося подружжя Зеленських, тоді ще Володимир Олександрович був у статусі кандидата на посаду президента, ну от не має в його дружини такого величезного ентузіазму в очікуванні того, що вона буде першою леді. Можете побачити от на цьому відео. Тож тепер цікаво, чи переконає перша леді, дружина Володимира Олександровича, піти його із політики, і чи переможе вона у двобої за здоровий глузд в голові президента іншого дуже небезпечного супротивника, який якраз дуже і дуже хоче, щоб Зеленський ще лишився у владі хоча б на 5 років. Я вважаю, да. У нас немає, країна отримала найкращого президента за 30 років. В нього дуже багато ще, чого він може для цієї країни зробити. Ви зрозуміли, про кого я? Про Андрія Єрмака. Я особисто, моя думка, я вважаю, що він повинен піти на другий строк. Адже у тих публічних інтерв'ю, які президент Зеленський давав навіть незадовго до повномасштабного вторгнення, було очевидно, що думка його менеджера стала для президента важливішою за думку його рідних, наприклад, дружини чи навіть дітей. Це було настільки помітно, що в своїй риториці президент Зеленський перестав зважати на свою передвиборчу обіцянку іти лише на один термін. І насправді у своїй розмові він не виключав, що він навіть наплює, так би мовити, на юність своєї дочки, чий статус доньки президента дуже обмежує її у праві будувати своє життя, як вона хоче. Ша донька, я ваша дружина, сім'я, дружина, мої батьки дуже постраждали. Донька піднімає цю тему, вона не хоче, щоб я йшов на другий термін. Як би я не любив свою доньку, але це залежить тільки від рівня того, що ми встигнемо зробити. І тільки від цього. Але як би там не було, всередині сім'ї, на всіх цих дискусіях, іти Зеленському чи ні, варто визнати, що Олена Зеленська останнім часом досить активно включилася у міжнародну роботу. І я вам чесно скажу, робить вона її набагато якісніше за менеджера президента Андрія Єрмака, який
приписую собі уже владні повноваження президента. І це, до речі, не мої там якісь фантазії, це вже ті речі, які пише, наприклад, видання «Політико». Ось давайте зацінимо її досить свіжий меседж про те, чому західні партнери мають безперебійно надавати озброєння для України. Є достатня кількість ракет, щоб збивати те, що летить. Коли вони закінчаться, що буде? Ну, тобто, ми рахуємо втрати кожного дня. Якщо закінчиться допомога, можна буде вже не лічити. Тобто, у своїй риториці Олена Зеленська не дає рожевих сиропів, як це дуже часто робить з оточення, яке має чимало туристичних поїздок за кордон. Але, знаєте, навіть попри ці більш-менш притомні інтерв'ю першої леді, треба зважити, що її дуже часто сприймають всередині України через призму ставлення суспільства до Володимира Зеленського. Адже, наприклад, оцей шматочок дуже широко розійшовся нашими соцмережами різноманітними, і Зеленський та її чоловіку почали пригадувати про те, а що ж ми так феєрично готувалися до повномасштабного вторгнення, кликали людей на шашлики, що тепер пані Зеленська розповідає про те, що, в принципі, якщо західні партнери нам не будуть допомагати, то в нас через певний час може виявитися така ситуація, що і рятувати буде нікого на території України. В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги. І тут же ж варто пригадати, як зоточення та й сам президент Зеленський незадовго до повномасштабного вторгнення потужно бикували на наших західних союзників. На тих самих союзників, із якими зараз спілкується пані Зеленська. До речі, було б не зле сказати, що після цих двох публічних інтерв'ю першої леді з досить цікавими меседжами, які розійшлися там буквально на новинки, дуже багато українців ще запитували таку річ. Цікаво, чому перша леді свій пріоритет, що буде після війни, поставила відпустку, а не, наприклад, вибачення перед мільйонами українців, які повірили у таку переможну риторику, що все буде класно, ніякої війни не буде, що ми все порішаємо дипломатично з Російською Федерацією. І я нагадаю, що ця риторика якраз таки неслась із вуст різноманітних там говорящих собачок Банкової незадовго до повномасштабного вторгнення. І дуже часто ця риторика потім призвела до фатального вибору українців, які не змогли вчасно виїхати із окупації. Але давайте на кілька хвилин повернемося у 90-ті. У ті часи Зеленський та Зеленська ходили до одної школи в Кривому Розі і навіть були, по суті, однолітками, вони навчалися у паралельних класах. Як потім зізнавався Зеленський, він одразу звернув увагу на симпатичну дівчину із класу А. Але, як це часто буває, в школі вони не закрутили роман, вони закрутили його пізніше, і приводом для того, щоб познайомитися з Оленою Зеленською поближче, у Зеленського став фільм «Основний інстинкт». Я побачив у них в руках відеокасету, тоді смотрели касету, да, і там був фільм написано «Основний інстинкт». Я не мог понять, как мне взять контакт, и я сказал, слушай, я всегда хотел посмотреть этот фильм. Я, конечно, слукавил, я его посмотрел раз 15, наверное, уже до этого. А я говорю, здорово, можно я посмотрю, а потом тебе вернусь. Так вони і закрутили, а от ініціатором того, щоб їхні стосунки вийшли на більш серйозний рівень, вже була сама Олена. Як виявилося, вони із Зеленським зустрічалися 8 років, і тільки потім він їй зробив пропозицію одружитися. Ось що говорив сам президент. Олена постійно запитувала, коли ми одружимося, а я був упевнений, що якщо шлюб, то відразу і діти, з народженням яких поспішати не хотілося. Урешті у цих двох все завершилося хеппі-ендом, вони одружилися, у них народилося двоє дітей. І що цікаво, Олена Зеленська тривалий час була не лише дружиною Зеленського, не лише сценаристом «Вечірнього кварталу», вона ще мала частки в різноманітних бізнесах Володимира Олександровича. Бізнеси ці були абсолютно різноманітні, не лише комедійні і кіношні. Наприклад, варто нагадати, що до свого обрання в якості президента України Володимир Олександрович був потужним рибним бізнесменом. І тут його дружині Олені Зеленській належало, наприклад, 25% такої собі компанії «Тов Зелері Фіш».
У примітці, чим займається ця компанія, там було перероблення та консервування, торгівля рибою, ракоподібними і молюсками. От, власне, на торгівлі цими молюсками і скумбріями вони і сколотили перші свої капітали. Тому, безумовно, випереджаючи ваше питання, скажу, що у питаннях скумбрії пані Олена таки фахівець. Хек коштував, до речі, дуже... Або це був не хек, це була скумбрія. Скільки ж коштує ця заморожена скумбрія? Скумбрія заморожена, скумбрія, з якою можна приготувати безліч чудових страв, вона коштує 8 десь гривень за кілограм. І в вашій родині ви таке їсте? Так, ну, він був. Очевидно, вона мала на увазі, що скумбрія тоді коштувала 8 гривень за 100 грам. Це більш правдоподібна ціна. І що я можу сказати, що очевидно, аби не обрання Володимира Олександровича Зеленського на посаду українського президента, пані Олена залюбки б займалася скумбріями, була б абсолютно непублічною людиною, тому що на відміну від численного зе-оточення, яке просто, знаєте, дивилося на перспективи Зеленського стати президентом і бачило значки доларів в очках і в окулярах, так от, пані Зеленська була не в захваті від цієї ідеї з самого старту. Про те, що чоловік збирається балотуватись на посаду президента, вона дізналась від нього самого і відреагувала емоційним, цитую, «ти з'їхав з глузду». Жінка була, як то кажуть, як завжди права. Водночас Олена вибір Зеленського прийняла і тепер буде підтримувати, бо каже, що відмовляти марно. До речі, об'єктивно, варто зауважити, що пані Олена не така дурна жінка, які прийнято там зображати у нашому глянці, що там тільки про костюми і туфельки. Насправді, у 2021 році вона мала досить таке цікаве інтерв'ю для Наталочки Мосійчук, і там сказала дуже цікаві речі, що ще з самого старту у 2021 році вона попереджала свого чоловіка, що в його оточенні є такі люди, яким перша леді абсолютно не симпатизує. І тут же вона зізналася, що вона попереджає свого чоловіка про цих людей. Правда, не має впливу на їхню долю професійну. Давайте я вам зацитую цю цитату. «Є ті, яким я просто не дуже симпатизую, і все. Але це мої особисті відчуття. Я не знаю, які вони професіонали, тому, можливо, я й помиляюсь». Те, що сам Зеленський дуже складна людина для будь-яких дискусій, таких хороших, фахових, особливо якщо ці дискусії стосуються якості його оточення, ми це дуже чітко побачили. Наприклад, коли мова завжди заходила про ту людину, яка є просто генератором різноманітної крінжатини в офісі президента України. Єрмак не вбивав людей і не давав такі команди. Тож чому дружина українського президента вже, знаєте, виходить з інтерв'ю іноземній пресі і там буквально благає про місяць спокою і відпочинку, всього лиш місяць із своїм чоловіком, чисто в сімейному колі, можна пояснити буквально на оцьому короткому відео. Перша леді. Бачите, аж 3 дні разом. Перша від самого початку повномасштабного вторгнення. Як ви могли помітити, там поруч біля першої леді вмостився якраз таки Андрій Єрмак. Тобто навіть ці 3 дні перша леді не могла повноцінно побути зі своїм чоловіком. А над нею постійно був наглядач у вигляді Андрія Борисовича. До речі, у своїх рідкісних інтерв'ю Олена Зеленська відмічала, що її чоловік абсолютно не романтик, і навіть в ресторані, якщо вони там кудись вибираються, вони можуть бурхливо сперечатись. Романтичні побачення – це не про нас. У нас завжди є про що поговорити, і часто наші розмови переростають у суперечки. Тому навіть якщо ми прийдемо до ресторану на вечерю зі свічками, це збоку матиме вигляд таємної наради тет-а-тет. До речі, саме під час президентства Зеленського перша леді змушена терпіти не лише те, що її чоловік надто багато часу проводить із Єрмаком, а й, наприклад, численні такі дуже брудні вкиди. Наприклад, чого варта ота була історія, коли різноманітні політики третього ешелону ходили і розповідали брудні плітки про начебто якийсь там роман Зеленського із тодішнього його прес-секретаркою Юлією Мендель. Давайте нагадаємо.
нагадаємо такого собі персонажа Геннадія Балашова, він був у нас джерелом таких брудних пліток, які просто обговорювали потім півроку поспіль. В даній ситуації це неуравновешеність президента, його нестойке поведіння, тому що ми як, ну, я як психолог смотрю, як він веде от в останніх інтерв'ю, от ця от поїздка в Одесу. І психолог, і бізнес-консультант, і політик, ким тільки не був Геннадій Балашов. Але слухаємо саму суть далі. Совершенно безсмислене, вот эта ржавая лестница, купання. І ти розумієш, що что-то не так з президентом. І ти, звісно, починаєш прислушуватися, що говорять із окруження. І коли починають культивуватися подобні слухи по поводу, що Мендель є прес-секретарем і любовницей, а зараз і сьогодні почали говорити о том, що вона ще й беременна. Просто Моніка Левінська наша грозлива. Подождіть, ребята, це що таке запускається? Як ми знаємо зараз, Юлія Мендель уже кілька років перебуває у щасливому шлюбі із іншим публічним чоловіком, а прес-секретарем Зеленського став чоловік. Але оцими брудними вкидами ореол щасливого, успішного подружжя Зеленських був зіпсований. І якщо спостерігати за публічними появами Зеленського та Зеленської, можна сказати, що лише повномасштабне вторгнення по-справжньому зблизило цих людей удвох. Тому що, давайте чесно скажемо, будь-яка поява першої леді, пані Зеленської, вона надає Зеленському нотку людяності. На відміну від того, коли виходять оці акули загрибущі десь на люди, Татаров, Шурма та Єрмак. Ось давайте зацінимо, який Володимир Олександрович просто така мила няшка, коли він розповідає про свою дружину. That is my love and that is my best friend, so that is my energy. Хоча інколи буває і не без претензій про неприготовані сніданки. I have no such possibility, so nobody gives me breakfast in the morning. Із весни 2022 року Олена Зеленська активно увімкнулася у міжнародну роботу. І, до речі, саме тоді, десь із квітня місяця, вона почала дуже активно впевнювати наших західних союзників, що у президента Зеленського навіть не було жодного наміру якимось там чином втекти із України. Ми ж цього не планували, я собі не уявляла, як він буде поводитися, якщо буде така ситуація. Але коли ця ситуація настала, мене не здивувало нічого. Я знала, що відчувала, що він робить так, як має робити. І я від нього інших вчинків або поведінки не очікувала. І що цікаво, навіть зараз пані Олена намагається легко уколоти шпилькою різних політичних опонентів свого чоловіка. Наприклад, мера Віталія Кличка. От, наприклад, як Олена Зеленська відреагувала на репліку Віталія Кличка німецьким ЗМІ про те, що, на жаль, Банкова і Зеленський персонально дуже люблять узурпувати владу і хочуть урізати повноваження місцевого самоврядування. Тобто будують тут таку маленьку автократію. Нещодавно мер Києва заявив, існує загроза того, що президент близький до того, аби стати автократом. Що ви думаєте? Це достатньо серйозна критика з уст такої видатної особи. А тепер слухаємо, що говорить перша леді. Я б насправді порадила б всім, хто висловлюється, також замислюватися про те, які наслідки це буде мати для морального духу українців в першу чергу. Кожен має займатися своєю справою. І в мера Києва є дуже багато обов'язків, на які треба звернути увагу. Особливо характерним був оцей її жест, коли вона каже, треба зайнятися своїми обов'язками. Ми розуміємо цей натяк. Тож, справді, якщо слідкувати за Оленою Зеленською дуже-дуже уважно, вона абсолютно про щось більше, ніж про платтюшки і бантики, про що пишуть, до речі, дуже багато в українських ЗМІ. Навіть надмірно, я б сказала, в часи повномасштабної війни. А з огляду, що Олена Зеленська абсолютно не дурепа, особливо цікавою стає історія про 16 квітня 2014 року, коли в один день Олена Зеленська стала зіркою сайту «Миротворець». Саме тоді вона опублікувала скандальний пост, де російська пропаганда пропонувала українцям передавати інформацію про пересування українських військ на Донбасі. На тому самому Донбасі, де у квітні 2014 року вже почалися нездорові рухи так званих «зелених чоловічків», які були окупантами з території Російської Федерації та різними колаборантами. Тоді пані Зеленська репостнула пост, де
українцям пропонувалося виступити такими пабліками Морозовими за 15 тисяч рублів. Пізніше пані Зеленська говорила, що вона написала цей пост, тому що вона була досить слабка в технічному знанні, як той Фейсбук працює. Цитую, що ж вона написала у своєму таки пості. Тогда я не знала всех технических особенностей ФБ, не подозревала, что делать перепост с возмущением действиями российских пропагандистов нельзя, потому что ФБ может не показать подводку, а саму ссылку оставить. Не знала, да и не до этих знаний было в те дни. Мы все были в шоке от того, что происходило в нас в стране. От того, что отобрали Крым. Это не укладывалось в голове. Было страшно, что начинается война. Тогда со мной впервые случилось то, что со многими из нас происходит сейчас. Я просыпалась і засыпала з Фейсбука. З одного боку, можна справді сказати, давайте скажемо чесно, навесні 2014 року у нас пів країни не знали таких технічних можливостей Фейсбуку, постили всяку фігню, шивали єдину страну і хотіли просто мирно жити і торгувати з Російською Федерацією. Про це треба чесно говорити, таке було. Серед нас тоді справді жило дуже-дуже багато малоросів. Але якщо ми подивимося на цей пост першої леді в світлі нинішніх подій і в світлі гігантської кількості тих людей, тих колаборантів, які здають сусідів, колег, знайомих, просто випадкових людей, які просто там вийшли десь із українським прапором чи зі стрічкою у кольорах українського прапора, і дуже часто обмінюють життя інших людей, їхні долі на якісь там гроші і кар'єрні перспективи на окупованих територіях, знаєте, лишається такий осад. Тому навіть у ті моменти, коли Олена Зеленська зараз говорить дуже правильні слова про росіян і їхніх матерів, ти мимоволі задумуєшся, а коли ж вона була щира? 16 квітня 2014 року чи зараз? Намагалася кілька разів про це думати, особливо під час, коли це тільки почалося. Мені здавалося, що хтось може щось почути. Зараз ми бачимо, що ніхто нічого не чує. Тому і вигадувати якісь промови для тих, хто тебе не почує, це даремно витрачати час, це просто фантазії. Розумні ж слова. Вони нас ніколи не почують, тому що вони замкнені в своєму інформаційному просторі. Цікаво, чи справді це зійшло дуже щиро першій леді. Щоб підсумувати цю мою історію, можу сказати, що у мене немає поганих почуттів до Олени Зеленської. Вона – дружина свого чоловіка, і це, до речі, той типаж українки, який тривалий час будував своє життя, кар'єру вне політики і без жодних моральних рамок. Тому так, у такому розкладі життєвому, такі репости про пересування українських військ, і що давайте ми їх здамо росіянам за 15 тисяч рублів, вони були цілком логічні і можливі. Але мені також категорично не подобається, коли роль першої леді в воюючій країні зводиться виключно до капелюшок, костюмів, укладок і до різноманітних там новин в категорії гламур та ТСН. В чому там поїхала Олена Зеленська на інтерв'ю дуже важливе до BBC чи The Economist? Насправді Олена Зеленська дуже позитивно відрізняється від політичних туристів, які дуже часто їздять у закордонні відрядження важливі поперед президента, несуть там абсолютно чуш, яка потім грає проти України. Пані Зеленська, треба віддати їй належне, поки у такій крінжатіні, коли б вона наговорила якусь фігню і вона зіграла проти України за кордоном, на щастя, не була помічена. Тож мені хочеться побажати Володимиру Зеленському більше дослухатися до бажань і думок своєї дружини і дітей, а не до думок випадкових чоловіків, які просто хочуть поюзати Володимира Зеленського в надії лишитися у владі ще на кілька років. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ермолаєва. Це було шоу «Бісики». Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, напишіть коментар для його просування і лишайтеся з нами на такому каналі, де ми робимо унікальні розбори, яких ви не побачите на єдиному телевізійному марафоні. Ви можете підтримати наш проект не лише лайком і коментарем, а й стати нашим спонсором чи патреоном, тому що завдяки вашій підтримці ми робимо такі розбори.